Увага! Добровільне декларування. Із 21 липня 2021 року вступив у дію закон про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів щодо стимулювання детінізації доходів та підвищення податкової культури громадян шляхом запровадження одноразового спеціального добровільного декларування фізичними особами належним їх активів та сплати одноразового збору до бюджету. Ні, нічого. Вибачте, ні. Ні, не чули, та навіть не знаю. Добровільне спеціальне декларування – це фактично обов'язкове подання громадянами звітності про свої доходи, пояснюють юристи. Крім неповнолітніх, злочинців, які проходять у кримінальній справі, та держслужбовців, адже вони ще з 2005 року зобов'язані подавати декларації. Законом чітко визначені позиції, що підлягають декларуванню. Рухоме, нерухоме майно, тому чи таке введено чи не введено в експлуатацію. Раз, друге, це грошові активи, це кошти в національній іноземній валюті на території України, в іноземних банках за межами України. Це предмети антикваріату, предмети мистецтва, дорогоцінні метали, це право вимоги. Тобто, якщо особа позичила якісь кошти на підставі нотаріального договору або має відповідні кредитні відносини, а також якщо отримає якісь дивіденди роялті, в тому числі і кошти при відповідно ліквідації юридичних осіб, якщо, наприклад, банк розпадається. І дуже цікаво, що навіть ювелірні вироби. Визначені законодавчо також і об'єкти, що не підлягають декларуванню. Грошові кошти до 400 тисяч гривень – це транспортні засоби, якщо це є один, якщо є некомерційного призначення, якщо він перевозить до 10 осіб і до 3 кубічних сантиметрів. Це будинки до 240 квадратів, квартира до 120 квадратів і комерційне житло до 60 квадратів, а також земельні ділянки в межах нор земельного кодексу, місто 10, село 15, селище 25 і по кожному призначенню. Із 1 вересня цього року по 1 вересня 2022-го. Такий період передбачений на спеціальне добровільне декларування. Особливість цього закону – декларант зобов'язаний додати копії документів, що підтверджують вартість об'єктів, вказаних у декларації. Варто додати, декларації перевірятимуть протягом 60 днів податкові органи. У разі порушення дається 20 днів на їх усунення. Передбачена і розстрочка платежу. Суть закону полягає така, що якщо особа подасть декларацію і зараз платить, наприклад, рухоме, нерухоме 9%, якщо після закінчення декларування, але буде виявлено, то 18%. Наприклад, якщо особа придбала обручку, так, то якщо він є на даний час обручка, да, є об'єктом декларування і особа її не задекларувала, в такому випадку вона вже зобов'язана сплатити 18%. А на даний час закон таким чином зроблено, що фактично воно є обов'язкове декларування. Якщо ви його не продекларуєте, то ви в 2 рази більше сплатите відповідного податку. Є подвійне, по суті, оподаткування і додатковий засіб, щоб отримати кошти від громадян. Нюанси нововведень варто з'ясувати і у податківців. Інформаційний запит вже надісланий до податкової служби краю. Чекаємо відповіді. Тож, аби дізнатися більше про добровільно-примусове декларування, стежте за випусками новин.